Пацієнтку підготували до операції, виконали трепанацію черепа, зараз зупиняють незначні кровотечі. Та згодом приступлять до найскладнішої процедури – видалення пухлини. Патологія, кажуть медики, складна через розміри та розміщення пухлини. Розпочали оперувати. Пацієнтку підключили до спеціальних електродів, які розміщені на мозку і мають можливість показувати лікарям, як реагує мозок на маніпуляції. Це один із тих методів поряд з мікроскопом операційним, поряд з іншими методиками, ультразвуковим відсмоктувачем, який використовується під час видалення, зокрема, пухлин. Це один із тих методів, який дозволяє підвищити безпеку хірургічного втручання і забезпечити хороший функціональний вихід хворих після операції. Тобто хворий має вийти після операції без неврологічного дефіциту. Оперували під мікроскопом, аби не допустити пошкодження тканин мозку. Лікарі кажуть, операція складна та пройшла успішно. За 3 години справилися. Нейрохірурги області нерідко зустрічаються з подібними випадками, так як проводять чи не найбільше складних операцій в країні. Оперують і жителів за кордону, і тих українців, яким відмовили у інших медичних закладах країни, як от пану Євгену зі Львова. Ніхто мені не міг гарантувати, що мені збережуться розмова, слух і всі відчуття людські. Чисто випадково в інтернеті забила найкращий нейрохірург України. Так. І мені вибило. Тиждень тому мені була проведена ця операція. Дуже легко. Богу дякувати. Все пройшло та набагато швидше. Володимир Смоланко каже, є 2 чинники успішності. Це відповідне забезпечення як ліками, так і сучасним обладнанням та кваліфіковані кадри, а їх, каже, вистачає. 4 з наших лікарів пройшли курси Європейської асоціації нейрохірургів. Загалом більше 20 лікарів з України пройшли ці курси 4-річні. Забезпечені ніби всім, однак медики мріють про розширення приміщення центру нейрохірургії. Розпочали кілька років тому і зробили роботи на 80%. Почалася реконструкція цього корпусу, добудова корпусу, але ось уже протягом 7 років ми не можемо зрушити це будівництво. Нас не включають в фонд регіонального, державний фонд регіонального розвитку, не дивлячись на всі наші зусилля. Можливо, і об'єктивні фактори тут грають роль, але, на жаль, ми ніяк не можемо добудувати цей корпус. І відповідно, у нас заплановані в новому корпусі 3 нових операційних. В рік лікарі проводять більше 1000 операцій на мозку та хребті. Хірургічна активність у закладі складає 90%. Тож сподіваються, що незабаром добудують і нове приміщення центру, завдяки якому зможуть врятувати ще більше українців.